Записати свою дитину на прийом до кардіолога прийшла хмельничанка Аліна. Каже, їх направив сюди педіатр. Талон до кардіолога вдалося взяти в реєстратурі на 18 вересня, а консультація потрібна сьогодні, оскільки дитина після хвороби має піти до школи. Зараз сижу в черзі без талончика, буду проситися, щоб якось раніше потрапити, бо дитині потрібно в школу ходити, без талон, без довідки не сказали, що не допустять в школу. Трошки якесь обурення, бо дуже довгі черги. Це дуже в реєстратурі взагалі не хочуть записувати. По телефоні я дзвонила, мусила приїхати зараз, бо через телефон ніхто не записує. З другої спроби потрапила на прийом до отоларинголога хмельничанка Наталя Паламарчук. Каже, онлайн-запису не було, оскільки лікар з поліклініки захворів. Замість нього приймає лікар зі стаціонару. Вчора було дуже багато людей в реєстратурі, черга майже була до аптеки. З дитиною, дитині 4 роки, не стала стояти. Прийшла сьогодні біля 9-ї години, безпроблемно, людей не було, взяла талончик. То окуліста дуже важко записатися, що онлайн талончики, ну от зараз, на вже виходить на яке там на в районі 18 чи 19 число ж видають. А їх немає ні онлайн, ні в реєстратурі, щоб взяти. Ну, реєстратура зараз записує на виходить через тиждень. Кількість звернень для отримання консультації до лікарів-спеціалістів набагато більше, ніж передбачає розрахований робочий час кожного з них, каже завідувач дитячою поліклінікою Ігор Бойко. На сьогоднішній момент існує частина записів по телефону або безпосередньо при присутності на реєстратурі. Кількість прийомів онлайн припадає на кожного лікаря в середньому біля 24 пацієнтів. Доктор приймає ще шляхом черги або видачі звичайних талонів на реєстратурі ще близько 10-15 осіб в залежності від завантаження. Інколи наші лікарі приймають по 100-120 пацієнтів в день. За словами завідувача, спеціалісти намагаються прийняти всіх пацієнтів, які звернулися в цей день за консультацією. Ми завжди намагаємося знайти альтернативний варіант, і щоб пацієнт, який потребує консультації, її отримав. Якщо ми говоримо про гострий якийсь випадок, або гострий біль, або гострий стан, тоді такі пацієнти однозначно приймаються нашими спеціалістами в ургентному порядку, і однозначно це не може бути ніяким чином відтерміноване. Леся Боровець, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.